Так, Оля. Так, дня вуличної музики у нас проходить фестиваль ярмарка, так мовити, диварні твори, на які ви можете купувати гарні вироби ручної роботи і просто віддихнути, познайомитись трошки з мистецтвом, з нашими чернівецькими майстрами, послухати гарну музику і знову ж таки привітати Чернівці з днем вуличної музики. Представтесь, будь ласка. Мене звати Ольга, співорганізатор фестивалю «Диварні твори».